Дали бій. Львівський регбійний «Сокіл» ледь не переміг одного з лідерів української суперліги «Одеський Кредо». Матч завершився нічиєю 15-15. Першим змітати одеситів почав Олександр Часовських. Навіть отримавши важку травму, гравець таки повернувся на поле і одразу забив зі штрафного. Згодом ще й взяв місто суперників і реалізував спробу. 10-0 і «Кредо» не в своїй тарілці. Такий результат я можу тільки об'яснити несобраністю своїх гравців, странними рішеннями в окремих моментах, які приймались, і організацією, іменно дисципліну на полі. У другому таймі гості таки продемонстрували, що й вони можуть забивати, однак львів'яни бились до останнього. Але за 10 хвилин до завершення зустрічі здавалося, що одесити таки зламали волю «Соколу». Потішив публіку дроп-голом, що нечасто побачиш в українському чемпіонаті, бека Марко Зашвілі. І «Кредо» повів у рахунку 15-10. Все ж на останній хвилині Мархевка рахунок зрівняв. Незважаючи на те, що останні дні погода не сприяла повноцінним тренуванням, ми якось зібралися на групу, показали волю. Якщо б Часовських ще й реалізував спробу, господарі могли піти з поля переможцями, але могли й програти. Арбітр на останніх секундах призначив штрафний удар на користь гостей, але ті подарунком не скористались.